9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики знову б'ють з артилерії. Тричі відкривали вогонь із важкого озброєння 152-го калібру в районі Новозванівки на Луганщині. На більшості ділянок лінії розмежування стріляли з важких мінометів. За добу окупанти випустили понад сотню мін. Зафіксовано 15 обстрілів. Минулої доби двоє українських захисників загинули та двоє зазнали поранень внаслідок бойових дій. Загиблі – це кулеметниця Яна Червона та боєць Олександр Милютін. Ворожа міна 120-го калібру розірвалася у бліндажі на позиціях 54-ї бригади. У Яни залишилося двоє малих дітей. Вогнем у відповідь армійці знищили трьох найманців, вісьмох поранили. Після півночі ворог не стріляв. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував на позиціях поблизу Авдіївки. Про ситуацію там у його матеріалі. Передова в районі Авдіївки. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до наших нульових позицій. Обабіч поле скрізь заміноване. Часто трапляються сліди від вибухів, глибочезні вирви, щоправда, не свіжі. Ділянка фронту неподалік від Донецької фільтрувальної станції. Для них це вигідна позиція. Чому? Тому що відкрите повністю поле. Нам не вигідна позиція. Тому що вони знаходяться на висоті, а ми стоїмо в низині. Ще півтора року тому тут точилися запеклі бої з танками та артилерією. Окупанти намагалися відкинути наших армійців від ДФС, над якою українські солдати встановили вогневий контроль. Та зусилля російських найманців успіхом не увінчалися. Вони намагалися зайняти цю позицію. Чому? Тому що їм вигідно відкрити повністю. Їхні позиції там, їхні тут. Супротивник з трьох боків. Ця позиція немов клин в обороні бойовиків. Наші солдати кажуть, і нині цей напрямок неспокійний. До того ж, окрім ворогів, які закріпилися на висотах, тут ще й по землі повзають небезпечні сусіди. Навіть в окопах слід бути надзвичайно обережними і дивитися під ноги, аби раптом не наступити на ось такий сюрприз. Це степова гадюка. Її отрута небезпечна для людини. І хоча ворожа артилерія наразі сюди не б'є, зате кулі свистять, та ось такі смертоносні залізяки прилітають ще й як. От, де тут вказана глінка, там ударився, виходить, тротил висипався, а ця болванка влетіла. Посекло, може, 200, ну 300 були б всі, хто тут знаходився. Якраз у нас була перестрілка, працювали снайпера. Утім, українські бійці розповідають, зараз бойовики притихли, немов на щось вичікують. Та солдати певні, тут, в окопах, вони готові до всього. Є зброя, є забезпечення. У багатьох за плечима досвід ще тих гарячих боїв на початку війни. Кажуть, агресора не бояться, ба навіть навпаки. Нехай окупанти тричі подумають перед тим, як напасти на українців. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Гарантувати безпечний прохід українських суден Керченською протокою та розширити масштаби повітряної розвідки в Чорноморському регіоні мають намір у НАТО. Про це напередодні на брифінгу у Вашингтоні заявила постійна представниця США при Альянсі Кей Бейлі Гатчинсон. Вона підтвердила, що вже сьогодні під час дводенної наради голови зовнішньополітичних відомств НАТО схвалять відповідний пакет заходів. На думку Гатчинсон, нині необхідно докласти зусиль, щоб країни Чорноморського регіону були вільні від російського втручання. Йдеться про пакет заходів, який зміцнює розвідку, повітряну розвідку, а також передбачає спорядження більшого числа кораблів країн НАТО в Чорне море, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку та Азовське море. Це дуже важливо також для Болгарії та загалом усіх держав Чорноморського регіону. Ми маємо бути упевнені, що ці води та країни у регіоні є вільними від російського втручання. Росія розміщує оборонне озброєння у Криму, а Крим – це частина України. ЦВК опрацювала 99,88% електронних протоколів на виборах президента. Згідно з результатами, на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,23% голосів. Президент Петро Порошенко на другому місці. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому – лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,39%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко, має відбутися 21 квітня.
Українці закликають кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Заклик поширили в соцмережах. На додачу, на сайті Верховної Ради зареєстровано електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Наразі її підтримало майже 2000 людей з 25 тисяч необхідних. Нагадаю, від зустрічі перед першим туром кандидати відмовилися. Черговий конфлікт між прикордонниками та місцевими жителями на західному кордоні України. На межі Закарпаття з Румунією силовики зводять огорожу з колючим дротом. Проте люди проти. Продовжить Мар'яна Мартин. Державний кордон між Україною та Румунією у Закарпатті проходить посередині Тиси. З цього боку річка – українська територія, з іншого – Румунія. Нині українська сторона оновлює огорожу. Вже є колючий дріт. А поряд розпочали встановлювати стовпчики для сітки. Однак місцеві жителі проти. Ми хочемо ходити на рибу купатися. Йде літо. Ми того не маємо доступу. Інші жителі ділового встановлення паркану вітають. Мовляв, вільний доступ до держкордону на руку контрабандистам. Через річку вони переправляють сигарети. Як можна ловити рибу або купатися? На вашу думку, комфортно? Не дуже. Ну? А там, де забор закінчується, прекрасний бережок. Саме на ділянці в Діловому фіксували найбільше порушень державного кордону, тому й вирішили впорядкувати межу у цьому місці. Уже установили колючий дріт, а згодом з'явиться сітка заввишки 2 метри. Сюди ж приїхали кілька десятків молодиків. Кажуть, контрабандистів серед них немає, лише рибалки та плавці. А зараз підтверджуємо. Невдовзі молодики перекрили трасу державного значення Мукачев-Оргатин та почали провокувати прикордонників. Одні забирали у них відра з бетоном, інші ламали та кидали у прірву щойно встановлені стовпчики для огорожі. Якщо протягом трьох днів не припиняють будівництво несанкціонованої огорожі у межах населеного пункту Ділове, значить ми перекриємо дорогу республіканського значення Мукачево-Реготин на невизначений термін. Що? Зараз воно перекрите чи як? Ні, це просто так хлопці покурити вийшли. У сільраді переконують, облаштування державного кордону повинні погоджувати з місцевою владою. Прикордонники ж наполягають, йдеться про національну безпеку. Головним завданням Держприкордонслужби це є надійна охорона державного кордону. І з нашого боку приймаються всі зусилля, аби ці завдання виконати. Державну трасу блокували більше ніж годину, а чоловіки спортивної статури продовжували провокувати прикордонників. Поліція в ситуацію не втручалась. Дорогу розблокували лише після того, як прикордонники зупинили будівництво. Юлія Касян, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Львові у 8 вихованців дитсадка діагностували кишкову інфекцію. Троє з них нині в обласній інфекційній лікарні. Решту лікують амбулаторно. Ще близько 20 дітей з отруєнням удома, але до медиків наразі не зверталися. Малеча отруїлася в садку, стверджують батьки. Деталі знає Христина Гашенко. У різних відділеннях обласної інфекційної лікарні під крапельницями троє дітей різного віку. У всіх один діагноз – гостра кишкова інфекція. На момент поступлення спостерігалося багаторазове блювання, підвищення температури в районах 38-38,5. Біль в животі, загальна слабість, нудота. Трирічній Даринці стало зле у п'ятницю, дорогою додому із садка. Підозрюю, що це могло статися після обіду, тому що дітки поїли і після обіду почали блювати. А що їли? Даринка, що ти гамала в садочку? Що ти гамала? Казала, що гамала м'яско і картоплю. Ні, не йду. У групі Даринки ознаки отруєння виявили у 15 дітей, каже Світлана Двірій. Садок, де виховується дівчинка, сьогодні зачинений. У закладі усе миють та прибирають. На кухні працівники зі слізьми на очах показують обладнання. Переконують, у них чисто та усе стерильно. У нас є сковорідка, ми в сковорідці тут жаримо. Після тої жарки ми запихаємо. От, духовка, в духовку, все ми запихаємо, дівчата. Одна обробка йде, в нас все йде. Ми ж нічого такого не робимо, що ми навіть робимо. Маємо ще одну духовку, яка працює так, ми ж все тут працюємо. Омлети, все робить, все в нас чисто, ви гляньте, чи це є грязне, чи в нас є чисте. Скажіть, будь ласка, чи ми маємо якийсь інтерес робити дітей? Ну, подумати. Логічно, подумати. Наші люди сюди, наші люди, діти сюди, зараз... Чому утримати?
отруїлися діти, завідувачка закладу коментує стримано. Я не можу коментувати, бо в мене нема лабораторних заключень. Працівники обласного лабораторного центру відібрали проби у кімнатах, на кухні та взяли проби води. Втім, не знайшли найнеобхіднішого. На час перевірки у дитсадку не було жодного продукту харчування. Це мене насторожує ще в тому плані, що, скоріше всього, ця продукція просто була забрана, щоб не контролювати її лабораторно. Тобто дезінфекційними заходами добре промито вже все, що необхідно, і обладнання, в тому числі холодильний, і розділочний інвентар. Я боюся, що наші результати можуть вже бути недостовірними, на жаль. Результати відібраних проб в обласному лабораторному центрі обіцяють оприлюднити наприкінці тижня. Однак сумніваються, що все-таки вдасться виявити, чим саме отруїлися діти. Христина Ващенко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львів. Приймання медикаментів іноді може призвести до сумних наслідків або ж тяжких недуг. 11-річний Ярослав із Києва після невдалого лікування потребує пересадження кісткового мозку. Докладніше розкаже Лариса Зубенко. Більше року тому в Ярослава діагностували гельмінтоз і призначили курс лікування. Та після прийому медикаментів стан хлопчика різко погіршився. Почалася кровотеча з ясен, з'явився висип на руках. Спочатку лікарі стверджували – це алергія. Мені капали не такі тромбоцити, які потрібно, і мене не так лічили, мені ще ухудшили стан. І так я попала з іншої лікарні сюди. А потім мені почали капати хімію, імуноглобулін, щоб мені вбити повністю всі аналізи, а потім заново їх відновити. Лише в онкогематологічному відділенні Ярославу діагностували набуту апластичну анемію. Простіше кажучи, кістковий мозок хлопчика відмовився виробляти стовбурові клітини. Що спровокувало хворобу, ліки проти гельмінтозу чи якісь інші фактори, у лікарні точно визначити не можуть. Перша лінія так називаємої терапії, к сожалению, не дала ефекту. Тому йому абсолютно показана трансплантація костного мозка від ідентичного, ашеля ідентичного. Донора не родственного. Така трансплантація, к сожалению, в Україні не проводиться. Сьогодні єдина, хто може бути поруч із хлопчиком, це його мати. Ярославу не можна контактувати з людьми, адже будь-який вірус серйозно зашкодить його здоров'ю. Хлопчик не ходить до школи, не їздить громадським транспортом і вимушений лежати в одномісній палаті. Я думала, то, що мені Бог не зглядав таке спитання, щоб я потім не робив таких ошибок, як зробив зараз. Зараз потрібно на операцію 125 тисяч євро. Так как я сейчас не работаю, потому что ребенок находится один в больнице, и еще есть маленький ребенок, которому 3 годика, и на работу я устроиться пока что не могу. Поэтому нам нужно сейчас, мы обращаемся к людям за помощью, чтобы они нам помогли собрать нужную сумму для оплаты в больницу. На Ярослава вже чекають у італійській клініці, тим паче, що лікарі радять провести трансплантацію кісткового мозку не пізніше, ніж за 3 місяці. Зібрати необхідну суму родині допомагає благодійний фонд «Таблеточки». Требується дорогостоюча операція, і для того, щоб зробити її своєчасно, вже зараз важливо відправити кров на типування і почати пошук донора. Це 15 тисяч євро на старті, і повна оплата – це 125 тисяч євро. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Новини. Телеканал «Інтер». Для того, щоб допомогти Ярославу одужати, ви можете приказати будь-яку суму на карту Приватбанку за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Докладну інформацію можна знайти на сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Брекзит знову відкладають. Тереза Мей проситиме у Брюсселі ще одного відтермінування. Прем'єрка виступила з такою заявою після екстреного багатогодинного засідання уряду. На думку Мей, цей крок необхідний, адже парламент не може ухвалити жодного рішення щодо форми виходу з ЄС. Спершу Брекзит мав відбутися 29 березня, потім через невизначеність політиків його перенесли на 22 травня. Та якщо угоду не буде ухвалено, покинути ЄС доведеться раніше – 12 квітня. У передмісті американського Г'юстона, штат Техас, горить хімічний завод. Вогонь уже забрав життя однієї людини. Ще 2 ушпиталили з тяжкими опіками. На території підприємства здіймається стовп чорного диму. Дороги навколо нього перекриті. Людей, які проживають у радіусі однієї милі,
закликають сховатися у притулках. На гасіння пожежі спорядили кілька бригад вогнеборців, та локалізувати її наразі не вдається. За попередніми даними, причиною займання став вибух резервуара із ізобутиленом. Цю речовину використовують для виготовлення авіапального. Погана пам'ять. Президент США Дональд Трамп збрехав про походження свого батька. В ефірі одного з телеканалів сказав, зокрема, що Фред Трамп нібито народився у Німеччині, хоча насправді в Нью-Йорку. У Німеччині народився дід американського лідера Фрідріх. Таке вже відбувається не вперше. Цю дивну тактику Дональд Трамп зазвичай використовує, коли критикує Німеччину. І цей раз не став винятком. Очільник Білого Дому саме казав про недостатні внески Берліна для НАТО. Я дуже поважаю Ангелу Меркель, поважаю Німеччину. Мій батько німець, тобто був німцем. Він народився у чудовій місцині в Німеччині. Тож я дуже тепло ставлюся до цієї країни. Але все-таки вони не платять те, що мали би платити. Платять менше 1%, хоча мали би 2. Як весело провести час у тюрмі, знають ув'язнені кенійці. Днями за ґратами в місті Кісуму влаштували талант-шоу та конкурс краси. Про організаторів і переможців Ірина Іванова. Сьогодні в Кодіазі будуть танці. Чоловіче відділення тюрми Кодіага на околиці міста Кісуму дає волю своїм емоціям. У цих в'язнів талант-шоу. Обирають найкращого танцюриста. Змагаються один з одним із волонтерами. Саме активісти проявили ініціативу і домовилися з керівництвом тюрми про незвичний вікенд для в'язнів. Ми виступили з цією ініціативою, щоб показати усім, що в'язні – це звичайні люди, які просто проходять реабілітацію. Як і всі, вони можуть помилятися, а кожен, хто уступився, має право на другий шанс. Не менше руху і в жіночому відділенні. Вихованки наносять макіяж і роблять святкові зачіски. Без дефіле в купальнику і здебільшого в однакових смугастих вечірніх сукнях вони вихиляють стегнами на імпровізованому подіумі під час конкурсу краси. Королевою тюрми Кодіага стає Доркас Чіпкемой. Ця жінка відбуває 15-річний термін. Я така вдячна людям, які прийшли до нас, щоб зробити в'язнів щасливішими. Нас часто обсідають тяжкі думки та переслідує депресія. Іноді навіть замислюєшся про суїцид. Але з волонтерами стає веселіше. Такі тусівки в тюрмі Кодіага організовують не вперше. Час від часу тут влаштовують модні покази, День Валентина і навіть проводять дні відчинених дверей. Наглядачі ініціативних волонтерів підтримують. Кажуть, соціальні заходи допомагають в'язням показати себе з іншого боку і попри скоєні перед суспільством злочини, відчути власну гідність. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.